Командир взводу 105-ї бригади із позивним «Зозуль» приїхав у 10-денну відпустку. Каже, найперше в Тернополі завжди відвідує могилу побратима Сергія Короля, який загинув 24 лютого 2023 року. Пишаюся тим, що я був близьким другом того чоловіка. Я пишаюся тим, що я маю право називати його побратимом. Олег Кінаж родом із села Почапинці. 26 лютого чоловік вступив до місцевої тероборони. Я не вагався йти захищати нашу вітчизну, тому що бачив, що це дуже все по-серйозному відбувається. Ми такого, принаймні, не очікували. В результаті я пройшов медкомісію, мене відправили наразі очолити старостинському окрузі своєму добровільне військове формування територіальної громади Підгороднянської. Ну, від початку його заснування і до кінця його існування. Після розформування тероборони, каже Олег, у березні 2023 року вступив до лав Збройних сил України. Разом з ним на фронт пішов його син Андрій Кінаш. Олег розповідає, хоч і служить у одній бригаді, але бачиться рідко. Він виконує з квітня минулого року бойові завдання на Харківщині в тому числі. Я гордий тим, що в нас відносини не такі, як у батька сина, а в нас відносини, ми маємо право називати себе один одного побратиму. До початку повномасштабного вторгнення чоловік займався обробкою каменю. Це одна з його робіт – меморіальний хрест полеглим героям, який встановили на кладовищі Підгородянської громади. Він присвячував це вшануванню героїв, які віддали життя взагалі за волю України. Від початку існування нашої держави, мається на увазі, відколи ми її бачимо історично. От, станом на сьогоднішній день за могилою ми бачимо, вже є і місцеві герої цієї війни, які віддали життя, власне, вже тут, на цій війні. На питання, чи вірить в перемогу України, Олег відповідає так. Навіть питання не повинно стояти, що перемога буде. Тут питання стоїть, коли вона буде, але я просто, можливо, скажу гаслом, але воно звучить саме так. Віра в ЗСУ і перемога буде обов'язково. А наснаги до цього всього надає, звісно, що родина моя, мої онуки, діточки, які дивляться, які раді тому, як дід приїжджає в відпустку. Це, мабуть, коштує багато. Наталія Бончук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.